Кілька десятків бійців батальйону «Айдар» прийшли 26 листопада до воріт Міністерства оборони, аби висловити свої претензії з приводу призначення згори нового командира батальйону замість заступника екс-командира Сергія Мельничука, який очолював батальйон до останнього часу. Основне гасло акції – «Ні приватизації «Айдару». Учасники пікету вимагали, аби на посади комбатів призначали бойових командирів, а не паркетних генералів, які просто довго прослужили в системі Міноборони. Бійці нагадали, що наразі обов'язки комбатів та виконує Сергій Федорченко, якого вони й хочуть бачити своїм командиром у випадку, якщо Сергій Мельничук складе присягу нардепа та піде працювати до Верховної Ради.